Місцеві вибори в Україні виходять на фінішну пряму. Цієї неділі два великих українських міста оберуть місцевих голів. Про вибори у Львові та Дніпрі – далі. Вже в неділю Україна буде повністю укомплектована новими мерами. Другий тур виборів пройде в 11 містах, але а вже ж найцікавіші із них – це Львів та Дніпро. Вибити з крісла очільника міста Лева Андрія Садового щодуху рветься Олег Синютка. Безлад, врешті-решт, про наругу над львів'янами, яка твориться сьогоднішньою владою на чолі з міським головою Садовим. Він – чинний народний депутат від Європейської солідарності. І схоже, що у його сивочолого патрона є великі плани на Львів. Українці, все буде добре. Дякую. Щоб взяти Львів під свій контроль та примножити голоси Синютки, Порошенко за останні два місяці вже двічі встиг побувати у Львові. Все це відбувається під акомпанемент патріотичних гасел, які настільки люблять галичани, що тут Порошенко на президентських виборах отримав більшу підтримку, аніж на рідній Вінниччині. Зелень! Падає восени. Лише озирнитися навколо, ви в цьому переконаєтесь. Сам Олег Синютка, який 7 років був першим заступником саме мера Садового, у своїй передвиборчій агітації спирається здебільшого лиш на критику місцевої влади. Хоча по факту він і був частиною тієї влади. Садовий і його група вирішили завершити знову масштабним піаром. А це вже інший мегаполіс – Дніпро. Тут після першого терміну намагається втриматись у кріслі відомий своєю нахабністю Борис Філатов. Його називають прямим підлеглим тіньового куратора міста Дніпра Геннадія Корбана. Пан Філатов – це виключно інструмент у руках пана Корбана. А ось вже відео, яке навіть може це підтвердити. Хорошо, зараз я перепущу. Ну, може мені не те саме, І незважаючи на купу заяв щодо розкрадання місцевого бюджету, по цьому об'єкту вже працюють правоохоронці. Прокуратура приходила до фірми «Стройінвест», до підрядників, вилучали документи, і вони кажуть, що було розкрадено мінімум 150 мільйонів гривень. Філатову все ж пророкують перемогу, адже його опонент у другому турі – маловідомий Загід Краснов. Марія Вакамада перейшли всі границі не тільки закону, але й моралі. 25 жовтня Краснов набрав трохи більше 13% голосів, в той час як Філатов – майже 46,5%. В будь-якому разі битва за мерські крісла топ обласних центрів України обіцяє бути дуже цікава.